Від початку повномасштабного вторгнення від ворожих обстрілів в Авдіївці загинули 154 цивільних. За словами очільника міської військової адміністрації Віталія Барабаша, у місті залишилися трохи більше 1500 жителів. Працює один магазин і два лікаря. Більше про реалії війни на українському Донбасі в нашому огляді. Сили оборони у стрілецькому бою відбивають чергову атаку російських загарбників у Кримінському лісі. На Луганщині основні сили противник спрямовує у бік лиману. На цих кадрах скупчені росіян, що залягли у полі та прикидаються мертвими. Бійці сталевого кордону завдають артилерійського удару. А тут загарбники спробували викопати нору, щоб сховатися від щільного обстрілу. Артилеристи батальйону К2 допомогли їм. Водночас противник продовжує обстрілювати деокуповані села Луганщини. Противник атакує, задіявши авіацію та значну частину наземної техніки. Намагається скористатися перевагою до настання холодів. Утім, тільки за вчора відбиті 4 його атаки поблизу Нової Горівки на Сватівщині. Це село, а також Білогорівка та територія Серебрянського лісу зазнали ударів з неба. На Донеччині нескінченне пекло в Авдіївці та на околицях. Ворог продовжує потужно тиснути з флангів. Протягом дня наші захисники відбили 8 атак. У бій рашисти кидають переважно піхоту, тобто влаштовують так звані м'ясні штурми. Єдине, чого загарбники досягли за місяць, перетворили Авдіївку на суцільну руїну. Та попри це у місті досі залишається близько 1500 людей. То чому не хочете виїжджати? Ой, не хотим, потому что оселя своя, куда ехать? Ни пенсии, ни зарплаты, ничего нет. Все, уже теперь все. Держимся, держимся, ну не знаю, как, сколько держится. Всі сусіди поставляли собак. Вокруг, по всій кругі ходим собак кормить. Місцева влада підрахувала, що від початку активних бойових дій торік у лютому в Авдіївці від ворожих обстрілів загинуло більше 150 місцевих жителів. Тому влада та волонтери пропонують людям евакуюватися до більш безпечних місць. Протягом минулого тижня на це зважилося близько сотні людей. Збирай людей на евакуацію. Дрон летить, давай швидше. Вони ж дронами літають прямо у вас перед носом. Вони ж знають, що тут місцеві. Они же знают, что вы здесь. Триває наступальна операція сил оборони на Бахмутському напрямку. Наші захисники тиснуть на ворога на півдні від міста фортеці. Водночас загарбники намагаються тиснути з північного флангу в бік Часів'яру. Більше року це місто знаходиться поблизу лінії фронту та потерпає від артилерійських та ракетних обстрілів. Все згоріло, все потеряли. Да? Скажи, бо страшно жили в кухні. Без води, світла та газу тут виживають майже 900 людей. Їжею, ліками та гігієнічними засобами місцевих забезпечують волонтери та місцева влада. Дужимо працювати з забезпеченням буржуйками місцевих мешканців, що залишилися в громаді. Зараз будемо розвозити тим, хто не може сам зробити це. З вірою перемогу Сергій Вендін, Світлана Дашкевич, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».